Всім файного ранку! З вами психолог Світлана Гліган, і сьогодні ми поговоримо на тему «Роль тата у вихованні дитини». Однією з найпоширеніших ситуацій в наших сім'ях трапляється така, коли тато молодий відходить на другий план і не займається по факту вихованням та доглядом за своєю дитиною. Чому так відбувається? Тому що досить часто молоді мами і тати допускають одну помилку. Коли народжиться дитинка, молода мама може відсторонити від процесів купання, перетягання, заміни памперсу свого молодого чоловіка, а взяти на допомогу, наприклад, свою маму. І це і величезна помилка, тому що в цей період, коли молода сім'я лише, скажімо так, стає на ножки, да, вона лише відчуває, починає відчувати себе в нових ролях, молодому татові вкрай необхідно відчути свою роль в цій системі. І тому, якщо мама старшого покоління або свекруха займає його місце, він поступово звикає до такого положення речей. І в наступному, в майбутньому, в нього вже не виникне бажання займатися дитиною так, як це він би мав робити з самого початку. Отже, що можна зробити в цій ситуації? Для початку можна запропонувати татові м'яко долучатися і бути більш активним. По-друге, необхідно усвідомити всім нам, що тато має величезний вплив на виховання і взагалі на формування особистості підростаючої дитини. Якщо в сім'ї народилася дівчинка, тато має величезний вплив на неї, тому що через образ свого тата і через його відношення до неї мала дівчинка в майбутньому буде обирати собі нареченого. Так? Вона буде обирати собі чоловіка, орієнтуючись підсвідомо на образ того тата і відношення до себе. Якщо ж в сім'ї росте хлопчик, то тато має неабиякий вплив на формування його мужності, його внутрішнього стержня, з яким він буде справлятися з тими чи іншими труднощами в житті. Саме тато може підтримати, саме тато може показати і допомогти, як краще. Саме тато дає таку справедливу оцінку. І тому тато має бути присутнім, активним в житті сім'ї, в житті його дітей. Також я хочу порекомендувати молодим мамам більше довіряти своїм чоловікам. Адже досить часто жінки самі провокують таку безініціативність чоловіка. Адже вони не довіряють йому, наприклад, вдягнути дитину, або він не знає як, або не довіряють прогуляти з дитиною, бо ще не дай Бог, що станеться. А своєю недовірою ви закладаєте якраз той фундамент його безініціативності і віддалення зі своєї ролі тата. А потім буде пізно. Тому я всім рекомендую довіряти, залучати татів, давати їм можливість так проявити себе, пізнати дитину, ну і активно підтримувати його в цьому. Якщо в нього щось не виходить, покажіть, як треба, допоможіть йому навчитись. Залишайте його з дітьми, нехай він сам побудує свої власні особисті відносини з дитиною. І я впевнена, у вас все вийде. І наостанок я хочу всім нам нагадати про те, як можна проводити час. Можна разом гратись, можна разом будувати щось з конструктора, можна вчити свою дитину їздити на велосипеді, роликах, на ковзанах, можна разом опановувати якісь нові напрямки для себе. І повірте, ви отримаєте сторицею. Дитина буде щаслива, якщо вона буде відчувати, що нею цікавиться як мама, так і тато. Вона одинаково любить обох батьків і потребує їхньої уваги, любові, теплих слів. Вона потребує їхніх обіймів. Тому всім рекомендую не забувати про ці моменти, це зовсім не дрібниці. Вони дуже важливі для наших дітей. Частіше обіймайте, говоріть про свою любов. Звикайте говорити компліменти своїм дітям, особливо дівчаткам. Покажіть, наскільки може бути тепле відношення, так, ваше чоловіче до дівчинки, наприклад, до дитини. Покажіть приклад правильних батьківських відносин. І я щиро бажаю вам успіхів. А з вами була психолог Світлана Гліган. До нових зустрічей!